на 9-му каналі «Новини дня». Мене звати Влад Яценко і маю кілька актуальних повідомлень на цю годину. І спочатку про пандемію. 24 340 українців інфіковані COVID-19. Дві третини хворіють у легкій формі і лікуються вдома, решта – в лікарнях. У важкому стані на апаратах штучної вентиляції легень 286 людей. Серед них одна дитина і 26 медиків. Станом на 2 червня коронавірус забрав 727 життів. Більше 10 тисяч пацієнтів одужали. За минулу добу захворіло 328 осіб. З них 22 дитини, а також 61 медпрацівник. Було госпіталізовано 82 особи. Зафіксовано 9 летальних випадків. При цьому одужало 388 осіб. На офіційному сайті Мінохорони здоров'я зазначено, на Дніпропетровщині 943 людини інфіковані COVID-19. Це означає, що за останні 2 доби тут виявили тільки один новий випадок. Утім, обласна рада цю інформацію спростовує. Хворих 942, нових не виявили. У прес-службі Дніпропетровської облдержадміністрації зазначають, останні 48 годин область не може зібрати загальну статистику. Причини технічні – чи то через відсутність даних, чи то через недостатню охопленість тестування. Наш регіон можуть виключити зі списку готових до пом'якшення карантину. Подробиці чекаємо до вечірнього випуску. Він о 18-й годині, а поки що пряма мова про ситуацію на Дніпропетровщині та в лікарні імені Мечникова. 942 інфікованих офіційно по статистиці. 266 чоловік вже виздоровівших. В настояще время у нас 17 больних, троє остаються в тяжелому стані. Є у нас родильниця, яка, к сожалению, із-за ковіду потеряла плод. Гемоглобін 40, вона в стані коми. І вже сьогодні, благодаря інноваціям, вона прийшла в сознание, уже налаживаются показатели крови, сердцебиение, держит давление, и мы надеемся, что она обязательно выживет. В українській культурі велика втрата. Вчора пішов з життя відомий композитор, музикознавець, герой України Мирослав Скорик. Його називають генієм і легендою нашого часу. Прощання відбудеться у 2 містах. 3 червня у Києві, в Патріаршому соборі Воскресіння Христового, і 4 червня у Львові, в соборі Святого Юра. Поховають Скорика в п'ятницю, 5 червня, на Личаківському цвинтарі. Мирослав Михайлович написав багато камерно-інструментальних творів і кілька балетів. Міжнародну прем'єру його опери «Мойсей» профінансував Ватикан. Музика Скорика звучить у десятках фільмів, в тому числі і в картині Параджанова «Тіні забутих предків». А композицію «Мелодія» називають духовним гімном України. Петиція до Верховної Ради. Мешканці Дніпра просять парламентарів змінити законодавство про публічні закупівлі. Відповідний закон, що з'явився у 2015 році, цього квітня зазнав правок. Зокрема, вони стосуються ОСББ та ЖБК. Відтепер торги на суму понад 50 тисяч гривень мають здійснювати окремі штатні фахівці, а не голови об'єднань, як це було раніше.
Наймати на постійну роботу людину, що здійснює 2-3 закупівлі на рік, автори петиції не згодні. Кажуть, це зайві витрати на заробітну платню, а отже зростуть тарифи на утримання будинку. Було б зручніше для кожних торгів укладати окремий договір із ФОПом. Такий пункт люди і просять внести до закону. Підтримати звернення можна до 26 серпня на сайті петицій до Верховної Ради, якщо ініціатива набере 25 тисяч голосів, її розгляне парламент. Надлишкові обмеження, які введені в законі, вони не дають можливості безпосередньо об'єднанням проводити різні роботи, ремонт під'їзду, будинку, даху в цілому. Ну, максимум скільки це може бути? Ну, двічі на рік, коли ці об'єднання може отримати якісь бюджетні кошти. Не потрібно таку особу мати в штаті свого об'єднання чи ОСББ чи ЖКХ. 1 червня уряд ухвалив 8 законопроєктів, прийняв 17 постанов і одне розпорядження, спрямовані на посилення соціального захисту дітей. Все можна розділити на тематичні блоки. Один із більш важливих – безпека дітей, захист від жорсткого поводження і залучення дітей до прийняття рішень, які їх стосуються. Окремий законопроєкт про право дітей-сиріт і дітей, які позбавлені батьківського піклування, на отримання житла. Про це на брифінгу детально розповіла міністерка соціальної політики України Марина Лазебна. Далі – пряма мова. Тривалий час діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, не забезпечувались житлом, але при цьому продовжували перебувати на квартирному обліку. Тож сьогодні уряд схвалив законопроект, який надає право на отримання житла для постійного проживання особам числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, після досягнення ними 23 років. Або ми надаємо можливість отримати грошову компенсацію за належне їм для отримання жиле приміщення. Крім того, ми також врегульовуємо питання взяття на квартирний облік дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа, зокрема тих, хто виїхав з окупованої території до 2014 року. Реконструкції на вулиці Яворницького і на площі Шевченка активісти Дніпра вважають незаконними, у тому числі і спилювання здорових дерев. Представники громадських організацій «Сейв Дніпро» і «Громадський контроль» звернулися до суду з відповідним позовом. Також подали клопотання, просять зупинити видалення зелених насаджень, які ще залишилися на вулиці. За словами активістів, міська рада ігнорує і проєктні конкурси, і громадські слухання, які мають бути перед такими масштабними роботами. До того ж, кажуть, влада порушила правила поводження із зеленими насадженнями, що їх депутати підтримали минулого року, після подібної ситуації на вулиці Короленка. Багато питань і щодо тендерної документації реконструкцій, додають активісти. Позицію міської ради зможемо почути у середу, 3 червня. Так редакції відповіли у прес-службі. Нагадаємо, у Дніпрі триває реконструкція вулиці Яворницького та площі Шевченка. Минулого тижня там видалили більшість зелених насаджень. За планом це 95 дерев і 50 кущів. За нашими підрахунками, близько 70 дерев – здорові. Рахували за актом обстеження, що потрапив в мережу. Натомість міські чиновники запевняють, що з усіх дерев здорові лише 25. Що площа Шевченка, що вулиця Яворницького – це рекреаційна зона Дніпра. Фактично. Все це, так би мовити, простір, воно знаходиться в історичному реалі. Я вважаю, що дуже важливо, щоб люди мали вплив на те, як буде виглядати їхнє місто. Питання зелених насаджень – це ж не питання року. Ну, тобто за рік дерева не виростають, на жаль. Зелений фонд, він має обслуговуватися вчасно, кронуватися, проводитися якісна обрізка дерев. Тобто це щорічне обслуговування дерев. Замість цього ми повністю витрачаємо гроші на видалення здорових дерев, їх утилізацію та придбання нових, дорогих, дуже дорогих і не завжди типових для нашої місцевості дерев. У нас всі ці реконструкції, що площі Шевченка, що что улицы Яворницкого, они проходят за кредитные деньги. То есть у нас город взял кредит под 18% годовых, то есть и при этом завышенные цены, странные работы по озеленению, то есть вызывает вопросы вся вот эта вот ситуация. Нова техника для порятунку життя.
У реанімацію Дніпропетровської клінічної лікарні імені Мечникова придбали 10 моніторів найвищого класу. Апарати зроблені у Японії, призначені для того, щоб у режимі реального часу стежити за показниками роботи серця, за тиском, температурою, рівнем насиченості киснем тощо. Тобто вони здатні максимально швидко сповіщати про раптові зміни у стані хворого. На таке обладнання витратили близько 3 мільйонів з обласного бюджету. Апарати готові до роботи. Їх уже розподілили по різних реанімаціях, у тому числі й туди, де перебувають пацієнти з COVID-19. Через це відділення пройшло 400 хворих тільки за цей рік, яким оказували допомогу. Всі вони потім переїжджали в реанімації, де їх підключили до подібним апаратам і спасали життя. Іменно така апаратура сьогодні повинна работать в цивилизованной больнице. 90 реанимационных коек работают в реальном режиме, и все они заняты. Дитячий майданчик на 12-му кварталі – один із переможців минулорічного бюджету участі, став каменем спотикання та взаємних обвинувачень. Проблеми розпочалися на етапі реалізації. Авторка проєкту запевняє, КП «Спорт Дніпро» без її відома змінило проєкт. Комунальники відповідають, проєкт подали з порушеннями. Що сталося насправді і чи побачать діти новий майданчик? Детальніше у вечірньому випуску. Починаю з февраля місяця. Почалось наше взаємодійство з КП «Спорт Дніпр». Ми відправили їм ТЗ. Тобто у нього, к нашому ТЗ, не було питання. Ми не єдинажды дзвонили, писали, спрашивали. То, що мені зараз говорить КП «Спорт Дніпр», що я нарушила, це він сказав 29 мая. Ці майданчики, які пропонує автор в останній її редакції, візуально, технічно вони не є ремонтно пригодними. Вони, якщо виходять з ладу, вони демонтуються і ставиться нове. Ну, це економічно невигідно. То площадка, яку нарисував Юрченко, кількість міст в 2 рази менше. Висота міст відрізняється. Тобто і сам комплекс, він менший по розміру, по габаритам. Імена, пов'язані з катастрофами і знаковими негараздами, можуть стати оберегами. Я, принаймні, іншої логіки не бачу. Наприклад, дитинча коали, яке першим після нищівних пожеж в Австралії народилося в Національному парку Південного Вельсу, назвали Еш. У перекладі це означає «попіл». У такий спосіб співробітники парку хотіли підкреслити, що малий коала – символ надії на відновлення природи після стихійного лиха, від якого континент постраждав у минулому році. Кажуть, ніби той ведмедик зараз у порядку. Добре почувається і жираф на ім'я Корона. 2 місяці тому він народився у сафарі-парку на Балі. Міністерка лісів і навколишнього середовища Індонезії Сіті Нурбая Бакар особисто вибрала ім'я для новонародженого – Корона. Це має означати, що дитинча народилося і виживло в історичний момент пандемії. Минуло 2 місяці, жирафиня живе і здорове. Сафарі-парк наразі закритий для відвідувачів, але тричі на тиждень робить онлайн-трансляції зі своєї території. А вже після відкриття усі бажаючі зможуть познайомитися з тією самою короною. Маю хорошу новину про відновлення залізничного сполучення. До Києва з Дніпра і назад уже можна доїхати швидкісним потягом. Більше про це розкаже Стас Коновалов о 18-й годині. Тоді в студії працюватиме моя колега Олена Кальянова. Я з вами прощаюся. На все добре. Залишайтеся з 9-м і надалі.